Особливі діти. У Сумській області 102 дитини мають діагноз аутизм. Хвороба, причини якої і досі не виявлені. Єдине, чим здатна допомогти їм медична наука – скоригувати поведінку і пристосувати до життя у соціумі. Про історію таких дітей і педагогів – далі Анна Книж. Улюблені іграшки Владислава – губка і зубна щітка. Йому подобається торкатися жорстких поверхонь. Це його особливість поруч із рядом інших. Останні 2 роки родина хлопчика знає, що у їхньої дитини аутизм. Зразу відрицання. Потім ми шукали волшебну таблетку дуже довго. Тобто будь-які препарати, методики, реабілітація, все що угодно, да, Владимир, все що угодно, щоб вилічити. Коли ми зрозуміли, що в принципе, наш ребенок особенный, и он может таким остаться, но, возможно, очень коррекция, да, при хорошей коррекции психолого-педагогической, плюс еще медицинский аспект очень важен, и ежедневные занятия и вот труд в комплексе может привести к результату. Зіткнувшись з такою проблемою, Олена, економіст за освітою, взялася за другу корекційного психолога і близько року тому відкрила в Сумах корекційний центр. Подібні, за словами жінки, діють у Києві, Львові, Дніпрі та Одесі. В своей работе специалисты используют различные методы, такие как песочная терапия, сказкотерапия, ABA-терапия, обязательно сенсорная интеграция. Методы проводятся, подбираются в зависимости от индивидуальных особенностей ребенка, естественно, на основе детального изучения поведения ребенка. Очень часто у таких детей наблюдается стереотипное действие, например, щелканье руками, взмахи руками, может быть, покачивание, может быть, бег по кругу, хождение вперед-назад. Стереотипно в течение даже нескольких часов, пока ребенок не успокоится или пока его не переключат на что-то другое. У большинства детей наблюдается задержка психического развития, даже умственная отсталость. Очень характерно недоразвитие речи. Им недоступны эмоции. Они не понимают мимику других людей, не отвечают на улыбку. Очень часто нарушен глазной контакт. Сумський обласний центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів займається з такими дітьми з 2006 року. Діти приїжджають сюди на лікування курсами на 3 тижні кілька разів на рік. У нас є робота за методикою Монтесорі. Ця методика вже пройшла дуже багато, вона відома, але понад 100 років вона дає колосальний результат. І вона до сих пір є основною з базових методик. Також робота ведеться за методикою глобального читання, адже дані діти вони потребують іншого підходу для формування цих навичок. І саме ця методика, вона є прогресивною, вона дає результати і дозволяє дітям включатися в роботу і дозволяє з ними комунікувати. Наступна методика – це методика альтернативного спілкування, це застосовуємо карточки ПЕКС. Для підтримки таких родин, таких дітей, родин з такими дітьми, повинні бути створені також і певні мобільні групи, міждисциплінарні підтримки, які можуть навіть тому щось пройти з консультацією додому. Тобто, можливо, необхідно не створювати стільки стаціонарних закладів, які там треба опалювати, оплачувати стаціонарних працівників, як на базі стаціонарних закладів зробити кілька бригад, котрі можуть на дому надавати певну ту чи іншу консультацію. Усього на обліку в Сумській області 102 дитини з діагнозом аутизм. І це тільки виявлення. Встановлює діагноз в середньому після 2 років. Анна Книж, Сергій Мілевський, Марина Селегін та Андрій Геращенко. На часі новини.